Я проти ID-карток, я за паперові паспорти, тому що я сама навчалася і жила, і живу, і тепер з паперовим паспортом, і нормально почуваюся, і не бачу ніякої потреби у якихось ID-картках. То все йде проти Бога. Ви зовсім скасовуєте прізвище, ім'я і по батькові людини. Зачим ви нас хочете так, так ми людина там? Прізвище таке-то, ім'я таке-то, по батькові таке-то. А ви хочете зовсім нас зрівняти із скотиною? Ні, ми не так не согласимося. Майже постійно за рішенням суду громадянам Тячева відмовляють у видачі паспорту старого взірця, ніяк не пояснюючи свого рішення. Обурені. Протиправні дії суду йдуть і проти закону, і проти їх віри. Але навіть засідання не дало бажаних результатів. 27-го, це прошлого тижня, в четвер, ми були тут на другому поверсі, ніхто не приїхав. Прийшов з паспортного стола Дмитро Дмитрович Сойма, більше ніхто. Проігнорували. Людей було більше 100 чоловік. Чому так з нами поступають? Георгій обурений тим свавіллям, що відбувається в даній ситуації. Народ шукає відповідей, але влада не поспішає нічого пояснювати. З 21 червня вступила в дію в парламенті, як прийняли рішення, хто виграв суд, той получає паспорт, книжечку за рішенням суда. Але там команда своя. В рішенні суда там судді відказують. Не залишились осторонь і прихожани, що разом з Георгієм очікують пояснень, чому ж майже кожен раз відмова залишається єдиним рішенням суду. Мені, наприклад, не дуже то подобається, бо мені здається, що нема права вибору. От чи ти хочеш його брати, чи ти не хочеш його брати, так як ну, в мене, наприклад, діти, двоє дітей вже вони ж повинні були взяти, тому що в нас ніякої можливості не відмовитися. Я проти ID-карток, тому що там йде присвоєння унікального номера УНЗР, і це противоречить нашому віруісповіданню. І ми, як маємо богодаровану свободу, ми маємо право відказатися. Конституція України нам каже, що ми можемо, маємо вільний вибор. Ми не можемо примусово. І наші чиновники нам запрещають. З цим питанням звернулись і до Тячівського районного відділу ГУДМС. Та там одразу в інтерв'ю відмовили. Це не від нас залежить. Яке в суді рішення приймає, так і ми робимо. Не на камеру зауважили працівники. Чи зрушиться дане питання з мертвої точки, покаже лише час. Жителі Тячівського, Раківського та інших районів Закарпатської області, котрі з релігійних міркувань відмовляються від ID-карток та кодів платників податків і через це не можуть отримати паспорти, книжки, звернулись до народного депутата України Василя Петьовки. Нардеп направив депутатський запит до прем'єра Гройсмана. У запиті йдеться про необхідність внести відповідні зміни та доповнення до постанов Кабміну, щоб унеможливити відмову у видачі паспортів для громадян, котрі виявили бажання оформити та одержати паспорт громадянина України зразка 1994 року у формі книжечки.